Адреналін, динамічність, стійкість та спритність. У Сумах відбувся традиційний новорічний турнір із боксу, присвячений захисникам України. Протягом 2 днів на ринзі змагалися юнаки 5 вікових груп від найменших 2013-2014 років народження до більш старших і досвідчених спортсменів. Турнір щорічний. Розуміючи усю важливість залучення якомога більшої кількості молоді до олімпійських видів спорту, до його організації долучилися представники влади та місцевого бізнесу. Цю традицію ми започаткували 3 роки тому. Все починалося з карантину, який був введений, да? І у дітей майже не залишилося часу на розваги. Потім війна, і я хочу сказати, що цей зал жодного дня після повномасштабного вторгнення не закрився. Діти мали змогу приходити тренуватися, щоб у них якась була віддушина в житті. І ми, це такий, знаєте, був симбіоз. Цей турнір переходить за підтримки народного депутата України Колісника Анни Сергіївни. Це такий симбіоз бізнесу і, скажімо так, народного депутата. Ми об'єднали зусилля, і якщо в минулому році у нас учасників було десь порядка 60, то на сьогоднішній день ми вже в один день не проводимо змагання, бо бажаючих прийняти участь в наших змаганнях сьогодні вже 122 учасники. На спортивну подію до Сум з'їхалися боксери з 4 областей України. Безпосередньої господарки турніру – Сумської, а також Львівської, Харківської та Полтавської. Головний суддя турніру Григорій Левченко говорить, основна мета проведення змагань – популяризація боксу серед молоді, створюючи необхідні умови для розвитку спортивного потенціалу регіону. Суддя – це людина, як кажуть, від Бога. Він може і судити, може і не судити. Ну, наказати помілувати чи помілувати наказати, ви це знаєте. Ось. Суддя, в даний момент я коли всіх суддів зібрав, у мене було прохання до їх, вони всі досвідчені. У мене було прохання, щоб вони судили і не бачили, де червоний, а де синій кут, а бачили боксера, червоного і синього. Хто сидить у куті, щоб не бачили. Як боксер працює, ви бачили, от, тільки до цієї 7-ї пари тільки розноголос пішов. А то дійсно, хлопчик виграє, 3-0 віддають, хлопчик програє, 0-3 віддають. Зараз був такий більш рівний бій. Хтось побачив того кращим, хтось побачив двоє цього. 2-1. Тренер є однією з ключових фігур в підготовці майбутніх чемпіонів. Він не лише передає свої знання, але й допомагає вихованцям розвивати важливі якості, такі як дисципліна, витримка, наполегливість. Наставник спортивного клубу «Удар» при Путивльському коледжі зізнається, гостинним прийомом і турніром, зокрема, задоволений, адже це чудова можливість для вихованців відточити свої навички у бою з гідними противниками. Кожен рік приїжджаємо до Григорія Федоровича на ці змагання. Завжди нас дуже приймають гарно, дуже нам сподобається. Завжди тут подарунки новорічні, гарні. І ми показуємо свою майстерність і розвиваємо бокс на Сумщині. Дякую йому велике, Григорію Федоровичу, за запрошення. І всіх з новорічними святами, перемоги нам усім. Малеча, яка відвідала турнір з боксу вперше, також отримала солодкі подарунки до свят, а головне – мала нагоду зрозуміти, чим хоче займатися в подальшому. Натомість юні спортсмени, які вже не перший рік поповнюють колекцію власних здобутків новими медалями, за мету мають досягнення високих спортивних результатів, щоб вибороти шанс гідно представити нашу державу на міжнародному рівні. Я прийшов в бокс у 7 років. Мене тато записав, я дуже хотів на якісь бойові секції, там боротьба, тейквондо, карате. Ну, вибрали бокс, займаюся вже 5 років. Мені подобається, воно надихає мене рухатись далі, якось займатися спортом.
рости, що в спорті, що в житті рости, якся допомагав все одно. Він надає адреналіну, заряд такий. Якщо навіть програв, але гарно провів бій, я задоволений, то тут нічого розчаровуватись. Тут будуть ще бої, можна ще буде це проявити. Все попереду, як кажуть. Я не розчаровуюсь, бо треба рости все одно. Щоб піднятись, треба впасти. Я займаюся в клубі «Спартак» під керівництвом Левченка Григорія Федоровича. Займаюся вже 4-й рік. Колись в мене дядь тренував, я захотілася якось. Мотивуюся тим, що якщо переможу, достигну своєї цілі, стану ще краще. За ініціативою організаторів турніру всі спортсмени отримали пам'ятні подарунки і позитивні емоції, які стали нагородою за їх наполегливість та здобутки на спортивних аренах. Кожен учасник цих змагань завдяки плідній праці в змозі стати частиною великої історії українського боксу.